14 червня виповнилося 130 років з дня народження Євгена Коновича. Хто він такий? Політичний діяч, включений до постанови Верховної Ради України про відзначення у 2021 році ювілейних дат. Загальновідомо. Полковник армії УНР і командир корпусу січових стрільців найбоєздатнішої військової частини Української Народної Республіки. Засновник і комендант Української військової організації. Засновник і перший провідник організації українських націоналістів, підступно вбитий більшовицьким агентом 1938 року в Амстердамі. А тим ще, дозволю собі декілька принагідних до цього святкового ювілею розвитку. Полковник Євген Коновалець є несправедливо затіненим творцем того національного визвольного феномену, що сучасним українцям відомий за коротким визначенням ОУН і УПА. Вже потім із витверного ним націоналістичного середовища виловилися нині знані мільйонам українців Степан Бандера, Роман Шухевич і десятки інших символів визвольної боротьби. А до їхньої появи була атмосфера після революційної зневіри і його вперта організаційно-провідницька праця зі створення нової підпільної формації для продовження визвольної боротьби. Історія українського націоналізму не була такою лінійованою і концептуально вимірною, якою постає у пізніших писаннях. Вона, як і доба його постання, була розхристаною і була історією шуканою на перепутті національної долі. Це сьогодні концепція генезису українського націоналізму укладається у струнку і майже детерміністську схему. Братство Тарасівців, Микола Міхновський, перші прояви українського націоналізму на Надніпрянщині, передача його імпульсу в Галичину і діяльність в ній та у близькій до неї еміграції підпільної української військової організації і ряду розрізнених націоналістичних гуртків, Дмитро Донцов і поява системних ідеологічних основ націоналістичного руху, майже автоматично зумовлена необхідність поєднання організаційного і світоглядного складників в одній могутній за впливом на українську спільноту підпільній ОУН. Насправді ж, процеси організаційного і світоглядного визрівання націоналізму паралельно і одночасно розвивалися на Надніпрянщині і в Галичині. Таємні студентські і середньошкільні гуртки в Галичині, теоретичні напрацювання, напружений пошук шляхів національного розвою і прямування, зароджені у львівському студентському середовищі ідей економічного, так сьогодні актуального, націоналізму В'ячеслава Будзиновського чи політичного націоналізму Євгена Левицького. І це, очевидно, були два відмінні у паростях, але закоренені в одному національному єстві і гоні до самоствердження різновиди українського націоналізму – наддніпрянський і галицький. Феноменального розмаїття цього явища у світоглядно-організаційній єдності спочатку УВО, а потім ОУН поєднав Євген Коновалець. Адже і сам він був феноменом – галичанином, що боровся за українську державність на Надніпрянщині. На відміну від урядів УНР, ЗУНР чи Гетьманщини, аж до завершення визвольних змагань проніг у своїх діях ідеал соборності і не змовлявся на шкоду цілісності України з близькими чи далекими ворогами. Після завершення змагань і їхніх програшів зіткнувся із несприйняттям галичан і зумів саме в Галичині розбудувати нову революційну підпільну формацію для продовження визвольної боротьби. Але не для самої лише Галичини, а для всієї соборної України. Соборницька риса постаті Євгена Коновальця є наріжною характеристикою всього його життя. І такий шлях становлення УВО та ОУН був далекий від книжної спрощеності і самозрозумілої зумовленості процесу. Листи Євгена Коновальця до своїх товаришів по зброї, які при завершенні визвольних змагань умовилися спільно продовжити підпільну визвольну боротьбу, свідчить і про до сьогодні актуальну істину. Будь-яка справа, що з часом стає успішною і залишає вагомі слід історії, спочатку натикається на байдужість, апатію, зневіру,
суб'єктивні інтереси і силу силену інших перепон, які долає той, хто вперто йде до цілі, а не лише проголошує її. На такі перепони наткнувся і зумів їх подолати Євген Коновалець. Одність у розмаїтті. Саме такою була ОУН під проводом Євгена Коновальця. Тільки він, за влучним висловом Олексія Бойкова, провідник з Божої ласки в атмосферу революційних поразок і взаємних претензій та звинувачень, міг поєднати в одній підпільній визвольній організації найдніпрянців і галичан, взаємно насторожених складними перипетіями визвольних змагань учасників українського січового стрілецтва і січового стрілецтва, тих, що орієнтувалися на Німеччину, і тих, що орієнтувалися на англосаксонський світ, тих, що заперечно виступали то за легалістичну, а то за підпільну концепцію діяльності ОУН, тих, що мали холодний розум і були старші за віком, і тих, що мали юнацьке горіння і прагнули революційної підпільної боротьби. Щодо останнього, то цінним є листування Євгена Коновальця із членами проводу українських націоналістів свого часу оприлюднене Євгеном Онацьким. Воно вказує на ту прірву, яка у баченнях розвитку ОУН і революційних процесів існувала між краєвими революціонерами з Галичини та еміграційним проводом українських націоналістів. Вже від початку створення ОУН молодий революційний елемент з опанованого польською займеншиною краю змінив її образ із поміркованого патріотичного на революційно-націоналістичний. Конфлікт поколінь ОУН був неминучий, і лише непохитний авторитет Євгена Коновальця та провідницьке мистецтво до часу утримувало організацію від фрагментації. Тож удар ворога у 1938 році був добре прорахований. Рідкісна риса Євгена Коновальця – знаходити компромісний підхід і єднати українців різних політичних середовищ є вкрай затребуваною для нинішнього українського політикуму. Так само, як і затребуваною для його націоналістичного сегменту, полковник, за свідченням Євгена Вараціони, критично ставився до надмірного націоналістичного принципіалізму, відповідно до якого націоналісти мали би навіть не контактувати з ненаціоналістами. Визвольна боротьба багатогранна, і кожен чесний українець може знайти в ній своє місце, вказував Євген Коновалець. Чим не взірець для політичної тактики сучасних українських політичних середовищ. Коновалець користувався надзвичайно високим авторитетом серед всіх членів ОУН, але в той же час був скромним у побуті, уважним у спілкуванні і позбавленим вождівської пихи. Щоденники Євгена Бачини-Бачинського дають добре уявлення про його приватне життя. Цитую: «У нас думають, що коновальці мають тисячі. В дійсності вони живуть дуже скромно і ощадно», описує він свої спостереження про побут сім'ї Євгена Коновальця у Женеві. А відмічається численні провокації більшовицької агентури проти нього, зауважує, знову ж таки цитую, «життя Коновальця у Женеві може бути канвою надзвичайного детективного роману». У той же час Богдан Корбюк у своїх сповідах про нього акцентує на приземленому і невилизаному для пафосної портретності чи показової скульптурності провідницькому образі Євгена Коновальця. Полковник ніколи не давав відчути нікому свого вождівства, не любив пози і просто не зносив, коли його оточували штучним престижем. Красномовною є характеристика особистих комунікаційних властивостей полковника, висловлена Володимиром Яновим. Цитую: «Уміючи говорити, він не менше вмів і хотів слухати. Це важливо, а при тому рідка властивість на експонованих постах. Виступав він рідко, але саме тому його виступ задимав свою ціну. Далекий від соромливого уникання жорсткого вислову, він ніколи не втрачав міри. Говорив він радше спокійно, але вмів захоплювати. Говорив легко, але без риторичних прикрас, влучаючи в основне. Його виступи в'язалися за його всією ролею людини, що вміла зближити контрастові індивідуальності, що бувши принциповою, вміла бути еластичною». Одним словом, цілістю своїх характеристик Євген Коновалець є і до сьогодні взірцем політичного лідера,
якого так бракує українцям в умовах сьогоднішнього національного перебуття.